Запитань до автопарку невідкладної медичної допомоги бути не може, каже головний хірург департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської міськради Олександр Новіков. Адже всі автомобілі високошвидкісні та повністю укомплектовані. До того ж, станції розкидані по всьому місту, і це скорочує час реагування на виклик. Біда у тому, що люди не розуміють різниці між екстреною та невідкладною медичною допомогою, каже пан Новіков. Невідкладна надається при підвищеній температурі, головному болю та запамороченні, загостренні хронічних захворювань, гіпертонії, язві, болі у суставах, алкогольному та наркосп'янінні. Під екстреною мають на увазі більш серйозні проблеми зі здоров'ям. В стані, де має місце потеря сознання, судороги, внезапне розтруєння дихання, внезапна боль в області серця, рвота крові, остра боль брюшної полості, внутрішнє кровотечення, признаки острих інфекційних захворювань, острі психічні розтруєння, які вражають життя і здоров'я пацієнта, всі види травм, ранення, переломи, вивіхи, ожоги, утоплення, асфіксії, отравление, укусы животных, аварии на производстве, повреждения разной этиологии во время чрезвычайных ситуаций. Час реагування екстреної медичної допомоги офіційно зарегламентований – 10 хвилин у містах та 20 у сільській місцевості. Додаткові 10 хвилин надаються при непередбачуваних ситуаціях, як, наприклад, через погодні умови. А ось регламенту реагування невідкладної допомоги немає. Яку саме допомогу надсилати вам, вирішує диспетчер. Якщо ваш постраждалий може зачекати, заявку передають до центру вторинної допомоги. Якщо ні, екстрена допомога транспортує хворого у найближчу лікарню для подальшої госпіталізації. Какая помощь является экстренной, а которой какая является неотложной, осуществляет диспетчер. Жизни угрожающие ситуации, которые требуют по приезду бригады оказания экстренной медицинской помощи, транспортировки в лечебное учреждение в течение 10-20 минут, в лечебное учреждение вторичного, третичного уровня. Там пациента госпитализируют и уже продолжают оказание экстренной медицинской помощи уже на этапе стационара. Головне, кажуть лікарі, швидко та правдиво відповідати на запитання диспетчера, бо саме від цього залежить, хто приїде до вас та як швидко. Всі диспетчери працюють по строго определеним алгоритмам, які вироблені роками і оправдали себе. Тому, якщо людина хоче визвати екстрену допомогу, будь ласка, достатньо просто сказати, я хочу визвати скору допомогу і починати чітко відповідати на питання, які ставить диспетчер. Не треба думати, не треба говорити, що придумати, що сказати. Диспетчер вам задасть всі питання, на які вам необхідно чітко, конкретно, ясно відповідати. Чим швидше і лаконічніше і чітче ви відповідаєте на ці питання, тим швидше прийметься визов і передасться на бригаду. Телефон у свою чергу залишається єдиним та незмінним – 103. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.